Вітаю! З вами мама Інстаграма і я Анастасія. Сьогоднішня моя гостя – мама двох діток. А ще вона виборює своє право бути щасливою жінкою. Знайомтесь, Женія Собко. Знайомтесь, Женія Собкова, мама двох діток, сина та донечки. Виборює своє право бути щасливою та коханою жінкою. Женія, привіт. Привіт. Я надзвичайно гарна, але спершу запитаю тебе, як твоє життя змінив карантин? Карантин, якщо чесно, не змінив не дуже, тому що одно й те саме було. Так як я сижу в декреті, дитина захворіла, старша, виходить, ще до карантину, то у нас карантин на півтора місяця ще раніше почався. Нічим таким особливо не змінився. Але тим не менш, ти вчишся кермувати. Так. І ось карантин, все ж таки, крім того, що відкладав постійно нашу зйомку з тобою, він ще й відкладав безпосередньо ось ці водійські практичні курси, теорію, все-все-все відклалося. Чому вирішила, що я хочу навчитись кермувати? Що тебе спонукає до цього? Спонукає те, що я хочу поїхати за кордон, а там без машини тобі ніяк. Тобто, і навіть якщо ти влаштуєшся на роботу, твоя робота віддалена від твого дому і не має можливості такої постійно, якщо є маленькі діти, щоб взяти, сісти і приїхати. Нам на громадському транспорті тобі їхати мінімум 40 годинку і тому подобне. Через те мені потрібна машина, так само двоє діток легше буде, ніж на маршруті їздити. А не страшно одразу? Навчилась? У зв'язку з карантином все ж таки так, ти більше вдома вчиш сама. Так. Ось. Не страшно зразу отримати права і сісти їхати? Ну, страшно. І через те потрібно навики на навчати постійно себе їздити, постійно знаходитися в цій ситуації, там де ти є за кермом, між машинами, між людьми, щоб орієнтуватися, що робиться на дорозі. Через те, як кажуть, насправді потрібно зразу після здачі екзаменів, ти здав, слава Богу, що добре здав, і відразу потрібно сідати за кермо. Ось коли зараз ти вже за кермом, а ти, як то кажуть, по ту сторону дорожнього руху, як ти оцінюєш наших пішоходів? Не водіїв, давай зараз про пішоходів. Про пішоходів, це окрема тема, тому що бувають такі пішоходи, що він навіть стоїть на пішохідному, ти пропускаєш його, а він стоїть ще дивиться на тебе, чи буде він йти, чи не буде. Тут він став на пішохід, тут він вже перестав. Тут він стає, я зупиняюся, він далі йде, їде машина. Заграє. Да. Вона розвертається перед тою машиною, я вже їхати, вона вже стає обратно. Виходить, в деяких моментах пішоходи зовсім не прийдуть. Перебігають? Так, да, перебігають дорогу. Перебігають мами з дітьми? Не було на моїй. Ще не було такого. І перебігають в основному дорослі, то жінки, то чоловіки в непотрібних місцях саме. Існує, знаєш, таке, що оскільки ти жінка, ще й вчишся, учбова машина, жінка за кермом, можна і сигналити 100 разів, і щось показати, бо ж, ну, як? Ні, я скажу так, що була така ситуація, це ще до карантину в нас були виїзди. Ми їхали з інструктором по місту, їде ззаді мене, виходить, повинна була перестроїтись на ліву сторону. Їде ззаді мене жіночка, дуже недавно десь закінчила, тому що туфелька і очень теж стоїть, наклеючка. І сигналить так, що куди ти їдеш, що ти робиш. Я так кажу до інструктора, ну, теж ж недавно сиділа тільки за кермо, з інструктором за кермом, ти нічого ще не знала, а тут ти вже ас. Виходить так. А от деякі мужчини, то в нас була така ситуація, що колесо лопло, дощ почався, і їде мужчина, він просто зупиняється і каже, що у вас колесо пробилося, ви хоч подивіться, як ви їдете. У вас колесо пробилося. Кажу, добре, дякую. Прийшов інструктор, я кажу, що у нас колесо праве, ліве, кажу, пробилося. То в більшості спокійно, навіть ті самі тролейбуси деколи пропускають. Тепер про ім'я. Ну, настільки гарне і правильно треба ще наголос ставити. Да. От розкажи, звідки саме таке ім'я? А по національності я, виходить, казашка, но і узбечка.
Тобто, в мене мама українка, папа казах, але я родилась в Узбекистані. Город Каракалпакстан. Каракалпакстан, город Бюрюні. І така ж у мене дівоча фамілія, як Рінбаєва. Тобто це не папина, це йде мого дідушки. В них так названо, щоб фамілію давати іменно батька свого. У мене папа, виходить, у Розбаєві Марат Рінбаєвич. Я вийшла Рінбаєва Женія Маратін. Тобто я беру дідушкину фамілію. Приїхавши сюди, ім'я теж всіх лякало, тому що воно не обичне, не таке, як всі. Так само вони наголос неправильно ставлять, ще зі школи, в інституті так само. Жанія, а потрібно Женія, наголос на я ставити. І по-узбекськи, по-казахськи, воно як читається Джанія, то це як ангел. Розмовляєш? Не розмовляю, чесно. Не розмовляю, я приїхала з Узбекистану в 2 роки. Я за півроку вивчила українську мову. Тому що всі до мене спілкувалися українською, в мене був моєю хрещеною дитина, він розмовляв українською, я розмовляла узбекською, казахською, але не українською. Потім з часом я вже пішла в 5 років перший клас і, виходить, я вже пішла і знала українську мову. Зараз, щоб я сказала на тій, на рідній мові, ті, що от мама в мене ще може сказати, я не скажу. А страви? Страви не готую, я готую. І люблю готувати те, що більше перчене, солене, гостре. Ну це ж корені відіграють. Я так думаю, що навіть щось звичне для української кухні ти зробиш просто з більшою кількістю спецій. Це вже буде зовсім. У мене мама не може їсти того, що я готую в тому плані, що вона не їсть гострого. Мені я можу і поперчити, я ще можу дати прекрасний перець чи там гострого джеку дати. І от мені потім буде погано, але я буду його їсти. Ти не приховуєш, що гостра їжа, вона дається в знаки, але дається тобі смачно. Да. Так само в мене от свекор, він армянин, він теж їсть гостре. Ми от на цьому зійшлися, то що по гострачку нам. Можна сказати, що в тебе, знаєш, така інтернаціональна сім'я і дітки, вони дуже колоритні, насправді. В інстаграмі не настільки багато ти виставляєш фотографій, але дитячих, але вони є. Навіть донечки сьогодні є, ми з нею познайомимось пізніше. Характер ось такий, да, східний, їм передався дітям? Ти помічаєш, що вони якісь імпульсивні такі, знаєш, непосидючі дуже? Насчет непосидючості, то це молодше. Там, як то кажуть, відірви і викинь. Тому що ти перекриваєш колонку газову, ти закриваєш всі тумбочки, зав'язуєш шнурочками. Там, де його не потрібно, він завжди є. Він відчуває, куди треба обов'язково йти. Він такий, що, я кажу, я не знаю, в кого ти таки вдався, тому що реально тут він сидить, 2 минутки пройшло, вже його немає. Він вже пішов там робити. Ця, порівняно з меншим, то вона була трошечки спокійніша. Ну, теж хватало її теж скрізь, але вона не така була активна, як менша. То трошки відчувається різниця. Вона така більш, так як дівчинка. А там такий, що це капець хлопець. А стосовно тебе до декрету, як ти себе реалізовувала? До декрету, якщо чесно, я навчалася. Навчалася на індивідуально, тому що я хотіла працювати, мати свої кошти. Так як в мене була недостатньо фінансово багата, як то кажуть, родина, я хотіла ні від кого не залежати. Так вийшло, що я зустріла чоловіка, тут потім посиділа вдома, а наша тобі робота, і потім декрет, то трошки важко. Грубо говоря, я 6 років сижу в декреті. Ти хочеш саме фінансової незалежності, чи ти хочеш самореалізації? Ось якщо тобі запропонують, скажімо, няню, яка буде з дітками, ти обереш роботу через фінансову потребу, чи через те, що ти хочеш віддаватись ще в якусь сферу? Так, хочу. Вийти з цієї рамки 4 стіни. Тобто, якщо для нас карантин, так, це
там 2.5 місяці ми відчули, що це таке для тебе карантин, це вже 6 років. Да. Просто він був завжди послаблений, ти могла прийти в супермаркет. Без маски. Як мене дитина каже, мамо, коли вже карантин закінчиться, бо я хочу ходити в магазин без маски. Це те ж саме було, просто зараз додавалося іменно трошечки більше рамок з тим, що ти не можеш нікуди, грубо говоря, піти з дітьми. Яку роботу ти би для себе хотіла? Який рід діяльності? Де ти себе бачиш? Чесно, я би пішла би в індустрію краси. Стосовно твоїх постів, один був дуже такий, знаєш, він прям кричущий такий пост про те, що якщо я мама 2 дітей, я не маю права на гарний вигляд, чи я не маю права на, ну, типу, на реалізацію себе? Дуже багато кажуть, що от це не особисто мені в очі говорить, там, через знайомих, що от вона виклала таку фотографію в білизні, там, я не виставляла повністю себе в білизні, але кінець кінцями, ви ж все одно, ви дивитеся в інтернеті, ви дивитеся вживу на білизну, ви її щупаєте, як то кажуть, а тут нічого вулярного немає. Я не виставляла себе оголеною чи в якійсь такій, вибачте, позі, що вона нецензурно дивиться іменно в інтернеті на фотографіях. Так само люди кажуть, вона похудала. Ніхто ж не знає, чого похудала. Суть цієї причини цього, що тупо різко скинула вагу. Чи не 5, не 7 кілограм. Десятки жінок, не обов'язково мам, а мам особливо, відчувають те саме, що і ти, тому що їх, ну знаєш, критикують в їх особистому просторі. Да. Тому що Інстаграм — це фактично як твій віртуальний будинок. Якщо ти хочеш показати, ти ж ходиш вдома в білизні, так, чи в піжамі, ти можеш викласти це фото, якщо ти так хочеш. Яка кому різниця? Ну це, знаєш, ніби от людям їх життя собі не цікаве. Тобто вони настільки самі собі нудні, що їм треба інформація десь зовні, щоб їх зацікавило в житті. А давайте про Женію проговоримо. А вона сьогодні таке виклала? Серйозно? А більше для про себе поговорити немає як? Немає, тому що, як кажуть, знаєш, чужа сім'я цікавіша, ніж своя сім'я. Просто насправді така ситуація, що стоїть грань зараз на сімейному житті. Коли ти віддаєш всю себе, сім'ї, дітям, чоловіку, і тобі просто роблять настільки боляче, що ти сама від цього не очікуєш. І настільки розумієш, що тебе не цінять і не поважають. То що ти мама, то ти мама. Все. І коли хочеться якоїсь підтримки, від саме тієї людини, яка тобі потрібна, її немає. Вона просто на все розвертається і робить боляче. І не один раз, і не два. І потім настільки руки в тебе опускаються, ти настільки в тебе самооцінка опускається, що ти не знаєш. А може я це заслужила? Ну так, якщо сісти і розкласти все по полочкам, сім'я ідеальною ніколи не буває. Ніколи. Тут хтось винен, тут хтось винен. Тут посварились, тут помирилися. Але коли людина бачить і знає, що вона не права, а признатися не може, навіть не може змінитися після того, то я не знаю, що потрібно людині. Чи потрібна взагалі сім'я і дружина. Насамперед, в тебе донечка. Да. І ти вже зараз закладаєш її модель. Да. Як має бути? А модель ця, вона погана. Вона тебе не влаштовує. Не влаштовує. Ти готова це змінити? Да. Я хочу змінити. Тому що хай діти ростуть і бачать. Не кожен день там сльози, скандали.
просто посмішку. І те, що, як кажуть, якщо мама щаслива, щасливі діти. Я не дозволяю собі сідати і плакати перед дітьми. Особливо перед старшою, тому що вона вже розуміє. І коли дитина каже, що мама, лучше би... Просійтесь. Я встала вже від цього всього. І воно так по душі ріже, ще больніше, ніж та ситуація, що була до цього. Коли дитина сідає збоку і каже, мама, давайте ви будете окремо жити. Я вже не можу ні слухати, ні бачити. Це дитина 5 років. І я порозумію, що я росла без батька. Мені було важко, настільки важко було, щоб коли та мама сварилася, я хотіла, щоб я прийшла до батька, мене прибняли, приголубили, пожаліли. І я бачу, що дитина так само. Вона хоче якоїсь ніжності, якоїсь уваги. А я не можу розірватися. Я сьогодні тут приділяю старшому, старшій увагу, вечором молодшому. Чи навпаки. І коли дитина бачить цю всю ситуацію, вона сприймає свій адрес, то, що мене не люблять, а люблять менше. І вона мене постійно питається, мама, ти мене любиш? А кого ти з нас більше любиш? Я кажу, я вас люблю двох. Одинаково. А чого ти з ним граєшся? Я кажу, бо він молодший. А зі мною гратися будемо? Граємося. Знаєш, яке тут ключове питання насправді? А себе ти в цій ситуації любиш? Донечка питає, кого ти любиш більше? А себе? Це знаки дається самооцінки. Себе. Я через те почала себе викладати ті самі фотографії, ті самі сторіси, щоб починати себе поважати і любити. Тому що мене загнали в такі рамки, що я ніхто, і звати мене ніяк. А я хочу виходити з цієї рамки. Я хочу, щоб в першу чергу любити і поважати себе. Ти схожа мені на оцю діснеївську принцесу Покахонтас. Ну дійсно, яка зможе подолати абсолютно все. І ось заради неї. Ось тобі раніше, знаєш, ну от коли ти була маленька, тобі так не маленька, вже доросла, да, тобі так не говорила. А я зараз кажу, дивись, от заради неї. От. Заради абсолютно дитини, яку, знаєш, поцілувало сонечко і сказала, ось це твій такий промінчик. Ну як біля неї можна, знаєш, сплакнути? Хіба що після перегляду фільму «Король Лев». Можна, тоді можна. І все. Так. Да. І повір, я думаю, що зараз мами плачуть дуже багато жінок, тому що... Вони бояться страху. Зробити перший, як то кажуть, зробити крок. Перший крок. Кермо тобі в руки не тільки автівки, але й кермо твого життя. Дякую. Тому що зараз насправді у нас була психотерапія. Тому що ти в голос озвучила те, що тобі болить. І хай ті, хто там шушукається, говорять, вона схудла, на те вистала. Ну яке вам діло? Ну, живіть своїм життям. Нотка солодкого. Чемній дівчинці, яка висиділа всю програму, поки ми з мамою спілкувались, від майстерні карамелі цукерки. Тримай. Спасибо. На здоров'я. Тобі буде смачно, я впевнена. Я тебе хочу обійняти. Це правда, тому що сьогодні, я не знаю, ти настільки особлива. І ти настільки, знаєш, сильна? Сильна. Просто ти про це забула. Серед памперсів, серед дитячих казок, мультиків, каші, підгузків, ще чогось, ти просто забула усю свою силу жінки. Тому що ти жінка і розкривайся. Да. І дозволяй себе любити і собі любити. Тому що ти на це заслуговуєш. У нас все добре. Да. З вами була мама Інстаграма. Скоро побачимось.